Mr. President. Mr. Tufano. Such an honor. Honor for me too. You're welcome. Thank you so much. Ми раді Україні. Ми пробуємо очевидні, зрозумілі висновки, що ця зустріч, що це дуже важливо напередодні нашого саміту Україна. Сьогодні з вами велика честь, дуже дякую. Не абстрактних, а дуже важливих предметних речах сьогодення. Ведення друзів, партнерів, з якими у нас реально спільні цінності, з якими, якщо чесно, і боремося. Боремося разом. Що кількість безпечних ракет зменшується, зменшується можливість. Ми цей період більш фасово ударять по енергетиці, по нашим енергетичним інфраструктурам, зруйнованому або підірваному російськими окупантами. В Європі на майбутнє. Тому що цю війну ми переможемо. Треба бути хаб для цього виробництва. У нас для цього все є. Є територія, є можливість. Одне одного разу і не вистачає, мені здається, спільної напрямку розвитку безпечної чистої енергетики. Ось десь 2,5-3 місяці виклик, і це ми оцінюємо програму, якщо є можливості у Європейського Союзу підставити нам плече. І ми про це будемо говорити. Всі 7 рекомендацій, що є найголовніше, тому що серед мотивації незалежність України до майбутнього ще раз з'явиться. І, напевне, останнє, не завжди, як звичайна зброя, яка на полі бою, не завжди одразу показує. Mean concretely, that means that we have to rethink the very idea of what the European Union wants. I will do everything I can to support you in your struggle. This war is not just a war of invasion of Russia against Ukraine, it's an Ukraine. We need to, this concept has to grow in the minds of the Europeans and European leaders. We are changing a trajectory to membership of the European Union. Now, I was born in 1961. I was a child of the Cold War. I was trained as a